Сніданок з іскрою. Доброго ранку, любі! Коли холодно, сіро та дощ, найкраще, що може з нами статись, це мандрівка в сонячну та теплу Азію. Індія, Шрі-Ланка, Непал чи Таїланд – туди б зараз перенестись. Спробуємо це зробити. Поснідаємо азіатським салатом, для якого нам знадобиться листя салату, заморожена зелена стручкова фасоля, куряче філе, груші, лимон, кешю, кунжут, оливкова олія, сіль та перець. Розморожену стручкову фасолю та куряче філе ставимо відварюватись. Аби бути готовою, їй потрібно всього 10 хвилин. Курячому філе потрібно готуватись трішки більше, приблизно 20-30 хвилин. За той час груші нарізаємо тоненькими смужками, аби вони не потемніли, поки будуть готуватись інші інгредієнти, збризнемо їх злегка лимонним соком. Фасоля уже готова, просіджуємо її і занурюємо в посудину з льодом. Таким методом ми її шукуємо, тобто допомагаємо зберегти насичений яскравий колір. Подивимося, як наше куряче філе, думаю, воно також уже готове. Чекаємо кілька хвилин, аби куряче філе охололо. І нарізатимемо його невеличкими шматками. Смачне та соковите куряче філе ви завжди можете придбати у родинній ковбасці та створити свої кулінарні шедеври для близьких. Усе готово. У миску викладаємо листя салату. Сюди піде те, яке ви полюбляєте. Може бути лола б'йонда або фрісе. Туди додаємо куряче філе, грушу, горіхи та кунжут. Поливаємо оливковою олією і перемішуємо. Не забуваємо про сіль, перець та оливкову олію. До речі, стручкова фасоля корисна усім, а особливо тим, хто сидить на дієті. Вона багата на вітаміни та мікроелементи, а ще вона не вбирає в себе токсичних речовин навколишнього середовища і покращує гормональний фон людини. До речі, якщо вдома у вас є горіхова олія, то ви можете змішати її разом з оливковою. Тоді салат матиме більш насичений горіховий смак. Перемішуємо усі інгредієнти та в кінці ще раз посипемо кунжутним насінням. Пам'ятайте, головне не де, а з ким. Чи то в Азії, чи вдома. Смачних вам сніданків, лише з найдорожчими. Смачного! Сніданок з іскрою. Родинна ковбаска для тих, кого любимо.